З молитвою та вірою у богоявленське купання. 19 січня церква відзначає хрещення Господнє. Для наших предків це було одним з найважливіших зимових свят. Морозного ранку наші пращури традиційно ходили до церкви, після долучалися до обряду купання. І ось сьогодні у Прилуцькому Спасо-Преображенському соборі зібралося чимало вірян. Віруючі моляться та просять у Бога здоров'я, зцілення та здійснення бажань. По закінченню церковної служби маріани долучилися до великого водосвяття. Окрім освячення води в храмі, на водохреща освячують і річки та озера, аби християни могли долучитися до купальського обряду. У Прилуках по обіді 19 січня благочинний першого Прилуцького округу, настоятель Спасо-Преображенського собору протоієрей Микола Котеленець освятив водойму Удай. Сьогодні свята православна церква святкує великий день, велике свято, освячення всіх водних стихій. А це значить, що Господь сотворив, те освячується, і водні стихії освячуються, і подається велика благодать всьому світу. Освящаються річки, океани, моря, істочники, для того, щоб ми споживали цю воду освячену для свого здоров'я, для освячення своєї душі. І хто причащається нею, цією святою водою, той приобретає велику благодать Божою, дарується сили для покаяння, для зцілення душі і тіла, а також для спасіння. За традицією свята окунатися у крижану воду потрібно тричі, перед цим перехрестившись. Сенс такого обряду в тому, що віруючі готові піти за хрестом, знову приймаючи святе хрещення і сповідуючи християнську віру. Відтак, бажаючих випробувати свій організм на міцність та долучитися до купання сьогодні було багато. Черга вишикувалася одразу ж по завершенню обряду освячення. Охочих скупатися у Данській воді не зупинив навіть сильний мороз. Говорять, так навпаки краще. Краще, ніж коли було позапрошлий рік, коли отепель була, бо була плюсова температура, тоді було неінтересно. Кожен рік купаємося, відчуття шикарне. Рекомендую вам покупатись теж. Жарко. А перше купаєте? Перше, так. І для чого ви завершили зробити? Як підтримати такі українські старі традиції? Поспілкувавшись з прилучанами, занурившись у святкову атмосферу, одразу зрозуміло, що традиції та звички нашого народу людям до вподоби. А от за безпечним купанням усіх охочих стежили 5 водолазів Прилуцької рятувальної станції. Ми сьогодні донесемо тут чергування для того, щоб забезпечити безпеку купання людей в день водохрещення. До темна будемо чергувати, тому що вже після заходу сонця тут фактично людей не буде. Напередодні водохреща у Прилуках силами міської ради та комунальних підприємств міста було облаштовано місце для йорданського купання у річці Удай. На березі водойми заздалегідь підготували ополонку, місце для сходження у воду, розмістили пункт обігріву, ще й музику організували. Разом із тим біля водойми чергували ще й рятувальники та медики. У 2022-му ходіння на Йордань об'єднало чимало прилучан. На свято водохреща хтось до річки прийшов зануритись один, хтось з друзями, а хтось навіть цілими родинами. Багато і тих, хто до священного обряду долучилися вперше. Втім, усі без винятку залишилися задоволені. Чудово! Не вперше вже купаєтеся? Я вже не знаю скільки. А ось розкажіть, для чого? Чому це дає, можливо, як подобається?